Розділ третій. Уже сонце потроху почало визбирувати росу, коли я доїхав до Якимовської загорожі. Вона була обнесена веселим, свіжо обструганим воринням. За ним спадисто йшла під сонце висока трава. Тут червоніли хрещики дикої гвоздики, красувався. Перестріч гайовий хвалилася білими віночками ромашка і все з кимсь переморгувалась тендітна віста метлиця. А на травою височили безладно розкидані черешні, яблуні груші і напатлані кислиці. Я обернувся біля самого Вориня з козубом у руці, стояла чорнява худенька дівчинка, років восьми, очі в неї карі з краплинами роси, рум'янці темні, а губи відстовбурчились рожевим, потрісканим вузликом і чогось радіють собі. То чому і мені не посміхнутись дівчині? Я це залюбки й роблю, прижмуривши очі, в які натросилося сонце. А я знаю, як тебе звати, довірливо каже дівчина, і двома пальцями перебирає, скляне з краплинами сонця на мистечко. Не може такого бути, от і може таке бути, показує чорнява свої рідкуваті зуби. Звідки ж ти дізналась, а зимою пам'ятаєш? пирснула вона. Що зимою? Пам'ятаєш, як спускався на ночовках з горба. Тепер ми починаємо сміятися обоє, хоча мені не дуже приємно згадувати, чим закінчилося те спускання, але цього вже дівчина не знає. Я тоді і подумала сміливий ти. А чого ж? Не знаю, що сказати, хоча і приємно стає від похвали. Знайшлася таки хоч одна людина, яка не огодила мене за те спускання. Хочеш сунець? Простягає до мене повну козубеньку, посередині скріплену прутиком. Хто б не хотів поласувати ягодами, але ж не личить хлопцеві брати їх у дівчинки, і я байдуже кажу ні, не хочу. Бери, я ще назбираю, тут їх багато. Тоді я збиваю в козуба вершечок і висипаю ягоди в рот. Правда, смачні, смачні. Нарешті пускаю самоспасом у ліс коняку. А як тебе звати? Любою, а що ти робиш тут? Пасіку доглядаю, сама, сама самісінька, Посмутніли, посиверіли уста дівчини, а бровенятка стали такими, наче хтось їх почав нанизувати зсередини. А де ж твої батьки? Мати дома порається, а тато пішли на закладини хати. Напевне, пізно прийдуть за мною. Вона провела мене за воріння, ще й рукою мохнула, коли я вискочив на коняку. Проїхавши трохи, я оглянувся. Люба вже стояла біля куреня і проведжала мене очима. А в цей час від дороги славно, славно обізвалася пісня, і дівчинка радісно метнулась їй назустріч. За дерев співаючи з'явилася струнка жіноча постать. Ось вона простягла руки, і в них із розгону влетіла Люба. А далі мене вже наздоганяли два голоси, що журились над долею Соловейка, який не знайшов щастя ні в лісі на орісі, ні в долині на калині. Дома дідусь сказав, що мій чуб пахне соницями, а завтра, мабуть, запахне річкою. А чого річкою, бо завтра я піду ловити рибу, то, може, і ти пристанеш до мене. Таки пристану, радісно вигукнув я. А чого, діду, в небі немає стельмахів, бо там живуть одні святі. То і що? Пильно дивлюся, чи не підсміюється з мене? Хіба святі не їздять один до одного в гості? Ні, не їздять, вони пішки ходять. На синішному порозі з'являється бабуся. Вона ще не знає, що і до чого, але теж починає сміятися, бо з чогось сміється її чоловік. Я ніколи не бачив дружніших людей, як мої діди. У селянстві та ще й у нестатках усього доводилось мені надивитись і начутись, але жодна крихітка житейського бруду не виповзла з двору моїх дідів, недобре слово з їхніх уст не торкнулося жодної людини. Із незвичайної делікатності дідуся дивувались і потроху підсміювалися наші воличани. Де ж це видано так жалувати в селянстві жінку, як жалував він? Коли дідусь пізно повертався з роботи чи заробітків, то шкодував будити свою дружину, а сідав на призьбі колеї вікна і отут, припадаючи розсою, засинав до ранку. За це не раз його сварила бабуня. Дід обіцяв, що більше цього не буде, і знову робив по-своєму. І наоралися, і насіялися, і накосилися його всі біляві сини й онуки, аж поки не взялися їх косити війна і смерть. Косили вони, не жалуючи, і залишились тепер з усього нашого великого роду тільки двоє чоловіків. Я припадаю до подушки, і незабаром, під слова молитви і воркування закоханих, щось починає злегенька погойдувати нашу хату. То певна дрімота підійшла до неї і робить своє ділечко. Ось вона трохи розгорнула темінь і наді мною зашелестіла росою пісня черешня, з вечірнього куреня вийшла усміхнена Люба, а побіля нори. Прислухаючись до лісу, насторожився борсук. А далі в мій сон залітають лебеді їх стільки, скільки може бути, лише в сні. Вони підхоплюють мене на крила і летять своїм лебединим шляхом на широку долину, де вже із саком стоїть мій дідусь.